Привіт! Курс молодого татуся і я, Валерій Бакус, знову з вами. Напередодні нового року більшість молодих батьків замислюється над питанням влаштування свята для малечі. Хтось записується на ялинку, дехто замовляє Діда Мороза додому, а дехто входить в образ казкового персонажа. Однак за всім цим багато хто забуває про те, що перша зустріч з дідусем може стати неприємною несподіванкою для дитячої психіки. Тож підготуємося морально до свята разом з дитиною. Я вважаю, що цим повинні займатися, звичайно, батьки. Для початку можна, наприклад, вімкнути дитині мультфільм. Старий добрий радянський мультфільм, тому що все-таки Санта-Клауси – це західна культура, а нам, по менталітету, звичайно, ближчий Дід Мороз. Поясніть малечі, що Дід Мороз – це казковий чарівник, що несе дітям добро, радість, щастя і подарунки. Зацікавте інформацію, а після цього запропонуйте мульти. Другим етапом, на мою думку, виступає написання листа. Дитина фантазує, дитина напряму якби спілкується з дідусем Морозом, і є очікування чогось дива якогось, що дідусь принесе, чи виконає бажання, чи не виконає. І знов поєднання приємного та корисного. Листом може стати малюнок, аплікація, навіть розмальовка на новорічну тему. Запропонуйте дитині намалювати те, що вона хоче отримати в подарунок. Для батьків же це буде пряма підказка, на що дитина чекає під ялинкою. Третім етапом підготовки, на мою думку, є підготування самою ж дитиною подарунку до Дідуся Мороза. Ну, він може бути різним, це може бути танець, це може бути пісенька якась, це може бути віршик. Але щось таке, що дитина сама тратила на це час або з батьками готувала. Поясніть дитині, що Дід Мороз приходить лише раз на рік, і аби йому не було сумно в далекій Лапландії, він буде радий залишити в пам'яті якийсь спогад про малюка. Після такої нескладної підготовки зустріч вашої малечі з Дідом Морозом вже точно стане частиною справжнього дитячого свята. З прийдешнім вас новим роком. Що тут у нас?